Привіт всім! Мене звуть Олексій Турянін, і зараз ми з вами поговоримо про модель укулеле Corala PUC-30. Дана модель належить до серії концертних укулеле. Вона виготовлена з полікарбонату, а лади інтегровані в тіло грифу. Особливістю даної серії є наявність більше 20 різноманітних принтів на верхній деці. Перевагами даної моделі є стійкість до температурних змін та вологості, а також легкість і міцність корпусу. Такі інструменти ідеально підійдуть для тих, хто бажає виділитися.